платіжку за комунальні послуги спожиті в грудні пенсіонер Іван Гарматюк переглядав кілька разів, адже там побачив приємний сюрприз – знижку на опалення та гарячу воду. Я річно доволен. Такий знижці. А що воно вам дає, ось ця знижка? Дається частину коштів зекономити і пустити їх по назначенні. Тому що я болію, і часть моєї пенсії уходить на ліки. Завдяки перерахунку, який провело міськтеплоенерго на тепло та гарячу воду, чоловік зекономив 455 гривень. Каже, узимку платити за комунальні сутужно. Практично, виходить, якщо літній період більш-менш я, упоруюсь в цьому-сьому, то на зимній період трудно, тому що було около 2000 гривень. За спожиті у грудні тепло та гарячу воду вінничани заплатять на чверть менше. Таке рішення виконкому минулого тижня оприлюднив мер Сергій Моргунов. Пояснив, скористались зниженням ціни на газ, аби скоротити комунальні витрати вінничан. На сьогоднішній день по грудню, якщо ми говоримо, то у нас є можливість зменшити тариф на теплопостачання опалення в середньому до 26% і на гарячу воду до 23%. Але наголошую, мова йде за грудень. Після перерахунку знижку від 300 до 500 гривень отримали більше половини споживачів послуг Вінниця Міськтепло. А в одному з будинків Погородецького вона навіть сягнула тисячі гривень. Все прив'язується до ціни за природний газ. Тобто це кожного місяця необхідно буде визначати коефіцієнт і за рішенням Вінницької міської ради буде здійснюватися вже перерахунок. Але даній постанові Кабінету міністрів України передбачено це, якщо ціна за природний газ є нижче на день надання послуг, чим вона була зазначена в тарифах на послуги, які призначалися там за якийсь певний період. Тож спрогнозувати вартість своїх послуг в січні вінницькі тепловики не можуть. Втім, управлінці отримали від мера завдання – стежити за ситуацією. Маємо сподівання, що знову ж таки цей розмір буде зменшуватися, хоча на січні ми бачимо, що там трошки інша ціна вже заявлена. Але разом із тим ми повинні активно і контролювати цей процес, і відповідно приймати рішення для того, щоб вінничани платили менше і об'єктивно. Тепловики нагадують, розрахуватись за їхні послуги містяни мають до 20 січня. Наразі їхній борг досяг 172 мільйонів гривень. Катерина Зулінська, Сергій Кошарський. Новини. Телеканал «Віта».